Влада міста має намір об'єднати станцію юних техніків, юних туристів і екоцентр та створити потужний заклад позашкільної освіти. Для цього нібито виділили 1 400 000 гривень та закупили оснащення для гуртків, комп'ютерну техніку, велосипеди, туристичне спорядження, катамарани. У новому центрі планують працювати за 3 напрямками роботи – науково-технічний, еколого-натуралістичний та краєзнавчо-туристичний. Вже певні кроки зроблені. Я не розумію того консенсусу, чому не можна зробити один позашкільний заклад, який буде охоплювати всі напрямки роботи. Пані Катерина зазначає, центр має бути єдиною структурою, де буде один керівник, а його заступники відповідатимуть за ці напрями роботи. Керівника пропонується призначати шляхом відкритого конкурсу. Перший крок – приєднання до Мукачівського центру позашкільної освіти, еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Однак на заваді реалізації цього плану, на думку міської влади, стають категорично налаштовані громадські активісти. Тим часом народ каже, 1,5 року борються за збереження позашкільної освіти, адже мають усі підстави думати про те, що майно та ділянки, на яких розташований еколого-натуралістичний центр, з часом просто передадуть іншим у приватні руки. Чому почалися ці всі події? Тому що спочатку не було питання, не стояло питання позашкільного центру позашкільного освіту, а стояло питання повністю ліквідації в зв'язку з того, що немає фінансування. Потім уже воно з'явилося і почалося вже друге. Тобто влада міняла свою відповідь на це все рішення. Якби ми не виграли суд 29 квітня, спершу не винесли би про створення нового центру. Не було би такого. Активісти підозрюють і те, що землю екоцентру хочуть просто продати. Під час слухань міський голова запевняв, що за його каденції жодної ділянки і жодного об'єкту позашкільної освіти відчужено не буде та запропонував підписати суспільний договір. Але місцеві активісти скептично поставилися до його слів. До того ж, за словами мера, у новому центрі збільшиться кількість ставок із 31 до 35. Та чому ж за наявності стількох переваг громада проти створення нового закладу позашкільної освіти і який вихід вони бачать із ситуації? Позиція. Приєднайте зараз станції юних техніків, юних туристів до центру позашкільної освіти в цьому році. Розробіть концепцію, покажіть роботу їхню. Громадські слухання тривали 2 години. Сторони відстоювали свою позицію, обговорювали, часом навіть надто емоційно, сварилися. Однак покласти край суперечкам таки не змогли. Остаточного рішення не винесли. Нагадаємо, рішення про приєднання еколого-натуралістичного центру до центру позашкільної освіти у Мукачеві не підтримали навіть депутати міської ради на сесії 18 серпня.